Курсанти та викладачі Академії державної пенітенціарної служби схрестили хокейні клюшки та вийшли на лід 5-5. У такий спосіб хочуть показати вдома за олімпійську збірну «Вболівають». Червоні проти синіх, курсанти проти викладачів. Хокейним матчем у Державній академії пенітенціарної служби вирішили підтримати національну олімпійську збірну. Викладачі-фізкультурники обіцяють грати чесно. Кажуть, оцінками курсантів не лякали. Матч товариський, переможе дружба. Це чесна гра, це 100%. Це дуже гарний приклад і для них, і для нас це гарна можливість позайматися зайвий раз ще фізкультурою. Зібрали тих працівників і курсантів, які вміють хоча б стояти на коньках. Ми хочемо підтримати нашу олімпійську збірну. Переможе дружба. І найосновніше – це отримати емоції, позитивні емоції. Волейболіст Максим Симоненко у хокей грає уперше. За день до гри освоював правила. Мій вид спорту – це волейбол. Я їм займаюся вже на протязі всього життя. Ми представляємо академію на всеукраїнському рівні. А наш тренер Денис Костянтин Миколайович, він нам вчора запропонував підтримати нашу олімпійську збірну. Ми вчора перечитали правила, дізналися, що в хокеї грають 5-5. Це дуже забавна та, можливо, трішки жорстока гра, але ми будемо грати дуже спокійно. Я дуже часто грав в хокей. Не боюсь грати з викладачами, адже раніше брав участь в грі та змаганнях таких. Футбол грав з викладачами. І що, оцінку погано не поставити? Не боїтесь? Ні. Все по-чесному? Так. Підтримка вдома для олімпійців дуже важлива, каже п'ятикратний учасник Олімпійських ігор біатлоніст Андрій Дереземля. Що тут за них вболівають, спортсмени знають. Навіть якщо там це тисячі кілометрів по відстані, але спортсмен відчуває цю підтримку. І я спілкувався з спортсменами, з нашими чернігівськими буквально позавчора, і розповідаємо, що дуже багато заходів буде проведено, різноманітні фан-зони будуть, де зможуть їх підтримати. Тому вони такі з додатковою такою мотивацією будуть виступати на цих змаганнях, щоб показати якомога кращий результат. Нагадаємо, зимова олімпіада у корейському Пхьончані відкривається 9 лютого. Чернігівщину у національній збірній України представлятимуть 4 біатлоністи.